Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Чиновники розглянули проблеми ЖЕКу номер 6, а саме стан м'яких покрівель, ліфтів та систем реєстрації диму у висотних будинках. Та якщо в процесі їхнього вирішення світло наприкінці тунелю таки видніється, то проблема неплатежів тягне підприємство на самісіньке дно. 275 тисяч гривень заборгувало населення за послуги ЖЕКу. На боржників склали претензії, які передані до суду. Але судові рішення виконати зовсім непросто. Количество лицевых счетов с задолженностью в 460 и в исполнительной службе из этой суммы находится 142,7 тысячи гривен. Естественно, небольшой прилив денежных средств после этого, так как в основном должники неработающее население или те, которые не имеют частной собственности. Все-таки сколько вернулось денег из задолженности, образовавшейся у вас в сумме, тут сколько написано? 275 тысяч. Если заплачено 7 тысяч, не более. Натомість несумлінним споживачам житлово-комунальних послуг потрібно пам'ятати, що сьогоднішнє законодавство, Конституція, Цивільний та Житловий кодекси, передбачає примусове виселення боржника з єдиного житла та подальший його продаж. І все це за борг, що перевищує 10 розмірів мінімальної заробітної платні. Процедура довго тривала, проте якщо піти на принцип, доволі реальна. Загалом заборгованість населення за житлово-комунальні послуги в Україні сягнула 13 мільярдів гривень. Натомість, незважаючи на високий рівень оплати, українці продовжують нарощувати борги.